На хабарі попалися двоє підполковників поліції Хмельницького. Вони допомагали призовникам ухилятися від строкової служби. Високопосадовців спіймали, коли ті брали чергову суму – $1300. Найближчі 3 місяці вони проведуть за ґратами. Один із підозрюваних обіймав посаду керівника підрозділу, інший був слідчим. Наразі вони вже відсторонені від займаних посад. Санкція статті, за якою висунено обвинувачення, передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна.